Вітаю вас в ефірі новини. Дизель-поїзд із 15 пасажирами горів сьогодні на Тернопільщині, повідомляє управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. На залізничній станції села Торське Заліщицького району близько 3-ї години виникла пожежа в пасажирському дизель-поїзді приміського сполучення Заліщики-Тернопіль. У поїзді було 15 пасажирів – машиніст та помічник машиніста поїзда. Гасили пожежу рятувальники із Заліщики-Товстого. Загиблих і травмованих немає. Вогонь пошкодив лише обладнання дизель-поїзда, повідомляє сайт МНС. Ймовірною причиною виникнення пожежі там називають коротке замикання. Матеріальні збитки орієнтовно складають 15 500 гривень. Затримки та збоїв графіку руху поїздів не було. 23 травня Тернопільщина відзначала День героїв. В обласному центрі з нагоди свята провели марш вишиванок. Тернополяни під супровід оркестру пройшли вулицями Степана Бандери, Руською до театрального майдану. Там на мешканців і гостей міста чекав святковий концерт за участі українських гуртів «Тартак» та «Отвінта». В Україні День героїв відзначають вже більше 70 років. 23 травня 1941 року це свято започаткували на другому великому зборі організації українських націоналістів. День героїв покликаний відродити в українців героїчний дух минулих поколінь, гордість за своїх героїв. З такими ж намірами свято відзначили і в Тернополі. Ця земля благодатна і має здатність народжувати нових героїв. І заради цих героїв сьогодні ми вийшли сюди. Сьогодні сотні тисяч українців вийшли на майдани по всій Україні вшанувати. Але не плакати, а притулитися до могили наших предків, отримати ту силу і з новою силою боротися. Сьогодні наше суспільство потребує героїв. Сьогодні нам потрібен культ жертовності і самовіддачі заради суспільства. Тому що боротьба за Україну ще не завершена. Омріяна багатьма поколіннями українська держава ще не збудована. Тернополяни розповідають, на театральний майдан прийшли із задоволенням, бо знають і пам'ятають своїх героїв. Вшанувати героїв, які боролися за нашу свободу, віддали своє життя, прекрасне таке. Були хлопці молоді. Прийшов шанувати їх. Сьогодні свято День Героя. Захисників вітчизни, які боролися за честь славу України. Більше тисячі тернополян пройшли святковою ходою, здивували різноманіттям українських вишиванок. Кажуть, українська пісня тішить серце, а рідна вишиванка гріє душу. Сьогодні такий день, що треба бути в вишиванці. Українські козаки, повстанці. На такі дати урочисті одягали кращий одяг, а вишиванка – то є вишиванка. Я вважаю, що ми справжні українці і повинні підтримати. Мала теж каже, мама, давай вишиванку. І все, я кажу, трошки дощик, вона каже, не боюся. Віче, присвячене Дню Героїв, у середу 23 травня відбулось на Бережанщині на славнозвісній горі Лисоня. Місце обрали не випадково, кажуть представники Української народної партії, організатори акції. Гора Лисоня – одне з найвідоміших місць героїчної слави українців. Саме тут, 2 вересня 1916 року, відбулась найкривавіша битва легіону українських січових стрільців у складі австро-угорських військ з російською армією. Перемогу здобули ціною втрати більше половини особового складу легіону. 23 травня, у день, коли Тернопільщина вшановує своїх героїв, на горі Лисоня поблизу Бережан було людно. Тут відбувся пам'ятний молебень. Також поклали квіти до пам'ятника українським січовим стрільцям. День героїв – це свято, яке об'єднує всіх українців. Об'єднує пам'яттю про славу наших героїв, пам'яттю про їхні подвиги. І це черговий привід задуматися, замислитися про те, що ми маємо зараз. І сьогодні обов'язок кожного з нас, кожного, хто прийшов сюди, поклонитися цій могилі, могилі січових стрільців, він має усвідомити, що наші традиції, традиції боротьби за незалежність України, вони живі
і сьогодні будуть тільки утверджуватися і примножуватися. Є подвійно символічно, що сьогодні ми зібралися тут, на горі Лисоні, адже саме на цій горі була написана одна із найславніших сторінок в історії української державності, один із етапів боротьби за незалежну Україну. Власне тому сьогодні з моєї ініціативи відбулося тут віче, відбулася поминальна панахида, ми вшанували сьогодні всіх героїв, які полягли і тут, на тій горі, які боронили наш край від чужоземного ворога, і всіх героїв, які в той чи інший період української історії віддали своє життя за волю і за незалежність України. Цьогоріч минає 100 років з дня народження активного діяча організації українських націоналістів Ярослава Стецька. До ювілею діяча та з нагоди відзначення Дня героїв у Тернополі в історико-меморіальному музеї політв'язнів та репресованих відкрили виставку. Тернополянам представили унікальні світлини, документи, літературу і бронежилет Ярослава Стецька. Народився Ярослав Стецько 19 січня 1912 року в Тернополі в родині священика. З відзнакою закінчив Тернопільську гімназію, вивчав право та філософію у Краківському, Львівському університетах. З юних літ Ярослав став членом нелегальних націоналістичних організацій. За революційну діяльність зазнав репресій з боку польських окупантів. З початком війни Ярослав Стецько скликав національні збори, які 30 червня 1941 року проголосили акт проголошення української держави. За відмову відкликати акт відновлення української держави, Стецька заарештували і відправили до концтабору, де він до вересня 1944 року перебував у бункері смерті. У експозиції Тернопільського історико-меморіального музею політв'язнів та репресованих представлені унікальні документи та фотографії, які демонструють життя Ярослава Стецька. Це досить цікаві копії документів з Галузевого державного архіву Служби безпеки України, які дещо реабілітують Ярослава Стецька в питанні проголошення української незалежності в 41-му році. Тобто ми знаємо, зараз є дуже багато закидів про те, що бійці дружини українських націоналістів з потурательства Ярослава Стецька займалися вбивством євреїв, поляків і тому подібне. У нас є документи, які повністю нівелюють ці речі, а засвідчують зовсім інакше про те, що унівці не хотіли і навіть не збиралися піддаватись на ці нацистські провокації. У 1946 році Ярослав Стецько очолив антибільшовицький блок народів, президентом якого був до кінця свого життя. Після війни він розгорнув широку діяльність на всесвітній антикомуністичній арені. Унікальним експонатом виставки є також бронежилет Ярослава Стецька. Його подарувала музею родина Дацьків зі Сполучених Штатів Америки. Два брати – Ярослав та Орес Дацьків – були ідейними прихильниками Ярослава Стецька. А тепер дружина Ореста Дацького поповнила музей новими експонатами. Вони знайшли дуже спільну розмову з Ярославом Стецьком, він весь час приїжджав до них, вони йому забезпечували і нічліг, і охорону, довіреними були особами. Вони обоє, Ярослав і цей Орест, працювали в видавництвах, належали до цих організацій і здійснювали його охорону. І в зв'язку з тим, що було багато замахів на Стецька, УНР весь час вимагало, щоб він на такі громадські заходи одягав оцей бронежилет. Виставка, присвячена 100-річчю з дня народження Ярослава Стецька, діятиме у Тернопільському історико-меморіальному музеї політв'язнів та репресованих протягом місяця – до 23 червня. Сьогодні майбутні абітурієнти складали зовнішнє незалежне тестування із всесвітньої історії. На Тернопільщині, аби скласти тести з цього предмету, зареєструвалось 228 учасників. Для цього в області створили один пункт тестування у 17-й школі Тернополя. Цього року в Україні до переліку можливих предметів тестування вели всесвітню історію. Проводять його вперше за останні роки. У 2008-му практикували тести з всесвітньої історії, але вони не були популярними. Цього року на Тернопільщині, аби скласти тести з всесвітньої історії, зареєструвалося 228 учасників. На виконання 60 завдань майбутні абітурієнти мали 150 хвилин. Максимальна кількість балів, яку можна отримати за правильне виконання всіх завдань тесту зі всесвітньої історії – 89. Я сама приїхала з Бучацький район, село Перевелка. Вибрала саме всесвітню історію, тому що вона потрібна мені для вступу в інститут, саме на історичний факультет. Досить важко готувати всесвітню історію, тому що тут входять всі країни світу. Звичайно, з історією України набагато легша. Історія, як сказати, майже в школі була відмінна.
саме краще. Тому і взяв її. Тому все. В основному хронологічні події, дати там і все інше. А основне, наприклад, там якісь ілюстрації, картинки, я більше за життя багато вже знаю. Ну, тобто готовий майже добре. Тестування триває 150 хвилин, і особливістю його є те, що тут буде лише закрита форма відповідей, а саме буде використовуватися лише бланк А під час переписування і зошита правильних відповідей. Загалом зовнішнє незалежне тестування на Тернопільщині, кажуть організатори, проходить без проблем і зауважень. Персонал пунктів тестування чітко виконує свої обов'язки. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання також дотримуються правил. У пунктах тестування вкотре звертається до абітурієнтів з проханням мати при собі всі необхідні документи і не запізнюватися. Взяти з собою всі необхідні документи, щоб могти пройти на пункт тестування. Друге, не забути, що в пункті тестування є присутня особа, яка має металошукач, і щоб не виникло неприємних ситуацій, виключити мобілку або здати мобілку там, де воно потрібно здаватися. Особливістю цьогорічного зовнішнього незалежного тестування стала наявність у пунктах металошукачів. Право застосовувати тільки металошукачі передбачено, і ми у випадках, коли це буде потрібно, будемо його застосовувати. Звичайно, що це вже потрібно робити не на вході, а очевидно в аудиторії, коли ми бачимо, що особисті речі учасники тестування здають, але вони мають зараз і два, і три мобільних телефони, і можуть ними користуватися. Хоча ми все-таки рекомендуємо покладатися на свої знання, на свої вміння, а не на отакі підказки. 26 травня абітурієнти перевірятимуть свої знання з іноземних мов. Тести з української мови та літератури складатимуть 28 та 29 травня. Тим часом демографічна ситуація на Тернопільщині веде до закриття шкіл. Торік у нашій області через відсутність учнів призупинили свою діяльність 8 шкіл, і жодна з них у наступному навчальному році роботу не відновить. В обласному управлінні освіти кажуть, що 56 шкіл на Тернопіллі мають менше 40 учнів. Якщо з 1 вересня 2011 року в загальноосвітніх школах Тернопільщини навчались 110 тисяч учнів, то 1 вересня 2012 того за парти сядуть тільки 107 тисяч школярів, а це мінус 180 класів. Відтак, не виключають в обласному управлінні освіти, цьогоріч ще кілька шкіл на Тернопіллі можуть призупинити свою діяльність. Хоча точніше це можна буде сказати ближче до 1 вересня. Немає жодного підтвердження територіальних громад про закриття, але по прогнозних показниках це може бути десь 4-5 шкіл. Але це я ще раз підкреслюю, що це ми не можемо, що це саме так буде. Відновленням історичної справедливості назвали наші співвітчизники у Польщі повернення Народного дому у Перемишлі українській громаді. Будинок зведений як народний дім ще наприкінці 1904 року. Гроші на спорудження зібрала місцева українська громада, а організував роботу кооперативний діяч Теофіль Кормош. До 1947 року будинок використовувався для потреб української громади, а після операції «Вісла» він перейшов у руки польської влади. Споруда у стилі українського модерну є однією із найцікавіших архітектурних пам'яток епохи. Є в українському домі Перемишля історичний документ, датований 4 липня 1903 року, який засвідчує посвяту наріжного каменя для будівництва споруди. А трохи більше як через рік, 1 листопада 1904 року, відбулась урочиста посвята будинку. Спорудження Народного дому спричинило пожвавлення театрально-музичного життя Перемишля. Варто згадати, що вже наступного дня після його посвячення, 2 листопада 1904 року, на сцені Великого залу поставили перший театральний спектакль. Згодом тут ставив власні постановки Микола Садовський, серед головних виконавців п'єс Марія Заньковецька. Великий зал Народного дому служив також для громадсько-культурних заходів, що їх влаштовували всією українською спільнотою міста Перемишля та околиць. Таким був урочистий концерт, присвячений пам'яті Маркіяна Шашкевича з нагоди століття з дня його народження. У концерті, що відбувався 6 листопада 1911 року, по дорозі до Італії взяла участь знаменита українська співачка Соломія Крушельницька. Весь дохід з цього концерту у розмірі 600 австрійських корон призначено на рідну школу. У приміщенні діяла міщанська каса та банк, структури, що
допомогли уникнути економічної кризи українським кооперативам у 30-х роках. Тут працювало театральне товариство «Українська бесіда», товариство наукових викладів імені Петра Могили, перемишський відділ товариства «Просвіта». По-різному називали читальня, просвіта, розумієте, і та просвіта, знаєте, в Галичині нас дуже усвідомила. Значить, ми дуже всі усвідомили, бо чому та просвіта так працювала, щоб то молоде покоління виховувати і щоб знало, хто і що воно є, знаєте. Після виселення українців народний дім був конфіскований на користь держави. Із 1947 до 1956 року українська громада його не використовувала. За той час польська влада перетворила будинок у житловий. Але варто віддати належне полякам. Головні декорації будинку виконані у жовто-синіх барвах з використанням національної символіки, які яскраво відображають риси українського національного мистецтва, не зазнали руйнувань. Далі українці почали сюди повертатися. У 1956-90-х роках у частині приміщень будинку існував відділ Українського суспільно-культурного товариства. Згодом змінився власник будинку. Держава передала споруду у власність Перемишлю. Відтоді українці у Перемишлі орендували деякі приміщення Народного дому. Питання про повернення будинку у власність українській громаді Перемишля було визначено у дорученні президента України Віктора Ющенка ще від 28 квітня 2005 року. У вересні 2009 року міська рада Перемишля прийняла рішення про надання українській громаді Народного дому. Остаточні домовленості щодо передачі будинку узгодили президенти України і Польщі Віктор Янукович та Броніслав Комаровський під час зустрічі у Варшаві на початку лютого 2011-го. Народному домі Перемишля знову завирувало українське життя. У травні 2012-го тут відбувся другий конгрес українців Польщі. Тут відбуваються всі українські заходи і масштабу релігійного, і громадського, шевченківські концерти, конкурси. Тут працюють молодіжні групи, працює аматорський театр, найстарший, один з найстарших театрів тут в Галичині. Плекаємо також ті традиції, які були до війни, як українська громада. Хоча характер Народного дому до війни був такий, що він працював на це, щоб здобувати, роздобувати кошти, щоб ті кошти можна було саме інвестувати в культуру, в освіту української громади. Отримавши суттєву перемогу, українська громада тепер має інший клопіт. Будівля Народного дому потребує серйозного ремонту та реставрації. Під час оглядин споруди і приготувань стін до ремонту тут виявили давні фрески, унікальні роботи з орнаментами, що не повторюються. Їх мають намір реставрувати. За попередніми підрахунками, на усе це знадобиться щонайменше 3 мільйони євро. Частину грошей уже передав Світовий конгрес українців. Частину зібрала українська громада Перемишля. Ще тут сподіваються отримати гранти Євросоюзу, благодійні пожертви. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі теж готові фінансово підтримати ремонт Українського народного дому у Перемишлі. Вони обіцяли виділити кошти у рамках програм підтримки національних меншин. Приємно, що, звичайно, урядом України виділено 100 тисяч доларів на реконструкцію цього будинку, який вимагає величезного ремонту. Це, я думаю, пам'ятка архітектури. Ми бачили всередині, які там мозаїки, які ліпки, все в українському стилі. Відреставрований український народний дім у Перемишлі має стати храмом національного відродження, вогнищем громадського життя, кріпостю молодої волі, святиною українського слова і пісні. На всеукраїнську та молодіжну прощі до Зарваниці 14-15 липня приїдуть єпископи зі Святої Землі та Молдови. Свою присутність на прощах вже підтвердили архієпископ Мелхітської греко-католицької церкви, високопреосвященний Еліас Шакур та преосвященний Антон Коша, перший єпископ Кишиневської єпархії Республіки Молдова. Під час паломництва також чекають главу Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Всеукраїнську та молодіжну прощу до Зарваниці, які цього року відбудуться 14-15 липня, присвятили 120-й річниці від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого і тематиці святих тайн. Дуже часто, знаєте, люди шукають десь, кажуть, тої допомоги, бо шукають Бога не в тих речах, де є. Але Христос і взагалі церква має оці святі тайни, це, як ми кажемо, знак Божої присутності. І отже, напевно, що через ті всі заходи, які ми робимо, також всеукраїнську прощу, і, можливо, вона буде також поєднана цього року з молодіжною прощою, будуть багато тематик, які і багато речей говоритися про те, наскільки важливі є саме святі тайни і що вони би мали значити для кожного християнина.
На всеукраїнську прощу до Зерваниці приїдуть єпископи зі Святої Землі та Молдови. Крім цього, на цьогорічному паломництві очікують членів синоду, єпископів та главу Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Буде присутні майже всі єпископи, синоду єпископів нашої церкви. Також очікуємо високих, достойних гостей із Святої Землі, із Молдови. Отже, з Святої Землі вже потвердив про свою участь архієпископ Мелхіцької греко-католицької церкви Еліас Шакур. І також єпископ Антон Коша, він є першим фактично єпископом єпархії Кишиневської із Республіки Молдова. Але також чим відома ця постать, тому що він опікується нашими вірними греко-католиками, які зараз перебувають в Молдові. Під час всеукраїнської та молодіжної прощу в Марійському духовному центрі «Зерваниця» традиційно відправляють святу літургію на відпустовому місці. Люди долають сотні кілометрів із різних куточків України, аби помолитися до Матері Божої Зерваницької, випити святої води, поспілкуватися з іншими паломниками, взяти участь у святій літургії, сповіді та святому причастті. Традиційно у суботу ввечері відбувається хресний хід зі свічками, а в неділю – архієрейська літургія. Це велике духовне свято, тобто це зустріч з Матерею Божою Зерваницькою, це час молитви, час дійсно, коли ми приходимо, каємося в своїх гріхах, відкриваємо Бога по-новому для нашого життя і намагаємося бути, направду, добрими християнами. Тож завдання прощі – це примиритися, прощати, примиритися, жити в мирі, жити в злагоді з Богом. А сьогодні християни відзначають Вознесіння Господнє, що належить до 12 найбільших свят у році. На Вознесіння церква згадує події з Євангелія, пов'язані з останнім моментом перебування Ісуса Христа на землі після Його Воскресіння. Відсьогодні християни перестають обмінюватись при зустрічі радісними великодніми вітаннями. Впродовж 40 днів після Воскресіння Ісус Христос, згідно з Євангелієм, не раз являвся апостолам. Навчав їх основам побудови церкви і розповсюдження християнської віри. На 40-й день Він востаннє явився апостолам і пообіцяв, що скоро зійде на землю Святий Дух. Потім Спаситель вивів своїх учнів з Єрусалиму на Єлеонську гору, благословив їх, піднімаючись в небо і зник за хмарами. У цей момент апостолам з'явилися ангели, які сповістили про те, що настане час, коли Спаситель прийде на землю, щоб судити рід людський. Вознесінням завершилося земне служіння Ісуса Христа, який своїй особі підніс людську природу до престолу Бога Отця і таким чином підготував її до прийняття Святого Духа. На іконах Христа, що вознісся, зображують одягнутим у білосніжний одяг в ореолі тонких золотих променів – символу божества. Ангели, що несуть Христа у червоному одязі – колір, який нагадує про муки Христа перед розп'яттям. Вознесіння Христове для християн символізує зміцнення віри, любові та утвердження надії. Вознесінням завершується святкування Великодня. З цього дня віруючі перестають обмінюватися при зустрічі радісними великодніми вітаннями. Христос воскрес, воістину воскрес. Відтепер християни вітаються «Слава Ісусу Христу!» Навзаєм відповідають «Слава навіки!» У п'ятницю, 25 травня, у Ланівцях розпочинається турнір-фестиваль «Кубок добросусідства-2012». Захід присвячений 21-й річниці започаткування футбольного турніру пам'яті Симона Петлюри. Цьогорічний «Кубок добросусідства» об'єднує футбольні змагання між командами з Тернопільщини та Хмельниччини на стадіонах Ланівців та села Святець, спортивно-прикладні естафети і концерт за участі лауреатів обласних пісенних фестивалів. Також частиною свята стане покладання квітів воїнам армії Української Народної Республіки, бійцям Української повстанської армії та воїнам-інтернаціоналістам. Кубок добросусідства 2012, проведений 25 травня, матиме дводенне продовження – 23 та 24 червня. Це остання інформація випуску за хвилину. Вашій увазі прогноз погоди на 25 травня. Дякую, що з нами. Залишайтесь каналом ТВ4. Ще маємо багато цікавого.